Міліція і влада. Ступінь взаємодії. Наскільки злагодженою є співпраця між міліцією та чиновниками, обговорювали на колегії в облдержадміністрації. Головний міліціонер області Костянтин Пожидаєв одразу зауважив, допомога від влади районів правоохоронцям потрібна. За його словами, проблемним є питання житла для дільничних. Лише 10% з них мешкають там, де й працюють. Бракує транспорту та пунктів прийому громадян у селах. Тож похвалитись партнерством із кожним районом не можна, резюмував Пожидаєв. Практично відсутня взаємодія з районними державними адміністраціями Новгородівського та Ульянського районів. Опозиція голови компанії райдержадміністрації взагалі шокує. Незважаючи на неодноразові розмови та обіцяння протягом 2 років вирішити питання щодо прикриття адмінбудівлі райвідділів, питання так і не зрушило з місця. Якщо ми вже активізували роботу шляхом програми «Центральний регіон» в економічному напрямку, в соціальному напрямку. Відповідно, ми бачимо сьогодні результати і їх бачать на центральному рівні, то в напрямку роботи з покращенням ситуації в правоохоронній сфері і в безпеці громадян зроблено дуже мало. При всіх складностях навіть обласного бюджету, значить, будемо шукати можливість і освоювати кошти, щоб змінити цю ситуацію.